25 вересня відбудеться масштабний велопарад «Кременчук – найкраще місто». Тисячі любителів велоспорту об'єднаються вже у 31-й раз і проведуть масштабний веломарафон. Цього разу для велолюбителів буде два старти. Перший проміжний о 17:30 від Палацу культури «Нафтохімік» і основний старт буде відбуватися від Палацу культури «Крас» о 18:00. Велосипедисти проїдуть центральними вулицями міста та фінішують на площі Перемоги. Попередня реєстрація на участь у велопараді не потрібна. Як такого дрес-коду на цей велопарад ми не плануємо, але завжди вітаємо людей у українських національних якихось кольорах, національних вишиванках. Прапори Кременчука, звісно, вітаються. Тож з гаслами «Кременчук – найкраще місто» і «З днем народження Кременчук» ми будемо їхати і вітати всіх кременчужан. У рамках святкування Дня міста 25 вересня також відбудуться дитячі велоперегони. Захід для юних велолюбителів розпочнеться у Придніпровському парку об 11 годині. Будемо залучати діточок, які бажають прийняти участь у велогонках, які мають хист до велосипеду, які цікавляться велосипедним спортом. В нас братимуть участь дітки від 2 до 17 років. Ці заходи реалізовуються для того, щоб популяризувати велоспорт та велорух у Кременчуці серед наших містян, а також долучити людей до здорового способу життя. На маленьких учасників та призерів чекають цінні подарунки. Зареєструвати дітлахів на участь у змаганнях потрібно попередньо за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тож долучайтеся до активностей та привітайте місто зі святом на велосипеді. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.